А тепер, друзі, я щиро вітаю вас в секреті номер 3, який приведе вас до вільного володіння англійською мовою. Насправді, даний секрет є катастрофічно простим і в той самий час катастрофічно дієвим. Я б навіть назвав цю пораду «золотим правилом». Цей секрет звучить так. Вивчайте своїми вухами, а не очима. Пам'ятайте, будь ласка, якщо ваша ціль навчитися вільно розуміти та розмовляти англійською, тоді слухання – це чудо-ключ, який відчинить вам двері для цього. Тому що, якщо ви багато слухаєте, ваш словниковий запас збільшиться. Ви неформально вивчатимете граматику та швидше розмовлятимете англійською. Насправді існує безліч досліджень щодо цього. І всі вони підтверджують одну річ – слухання – це золото. До речі, імовірно, у вас є певні труднощі щодо розмовної англійської. І знаєте чому? Друзі, сьогодні свято для вас, бо я відкрию вам таємницю всіх таємниць. У вас труднощі, тому що в школі ви вивчали в основному очима, а не вухами. Більшість закладів щодо вивчення іноземних мов зосереджені на підручниках. Ось вам ще одна істина життя. В школах іноземних мов чи деінде нас головно вчать письмової англійської мови. І ще одне до речі. Якщо ви не вивчаєте англійську по-простому, тоді не гайте часу. Та отримайте наші відеокурси з вивчення англійської мови. Всі уроки винятково українською мовою та пояснені в найпростіший спосіб. Тому вони доречні та практичні як для дітей, так і не для зовсім молодих осіб. Для того, щоб отримати наші відеоуроки, вам слід написати мені на мою сторінку в Фейсбуці чи електронну адресу. Усі контактні дані під цим відео. А тепер повертаємося до шкіл іноземних мов. То, власне, там нас вчать думати про англійську мову, аналізувати граматику. Ми, відверто кажучи, знаємо більше граматики, аніж американці чи британці. Американці вивчали англійську мову через дар слухання, а не завдяки граматиці. І, власне, саме це й вам слід робити, якщо ви хочете вільно розмовляти англійською. Давайте також дещо порозмовляємо про те, що вам слід слухати та коли саме. Перш за все, вам слід слухати легку англійську мову. Вам необхідно розуміти 90-95% сказаного без того, аби кожних 10 секунд тиснути паузу чи шукати нові слова в словниках. Ви можете спробувати дитячі аудіоказочки або ж оповідання для підлітків. Якщо це буде занадто складно, тоді знайдіть навіть ще щось простіше. Ще одна міні-порада. Якщо ви використовуєте дещо складніший матеріал, тоді залучайте текст. Так, щоб слухати і читати одночасно. Використовуйте кожну нагоду, щоб слухати англійську. Завантажте аудіофайли на ваш телефон та станьте фанатом навушників. Слухайте англійську мову зранку, коли прокидаєтесь, коли їдете на роботу, в час обідньої перерви або ж будучи вдома. Пам'ятайте, що слухання – це найважливіший ключ. Вивчайте англійську мову своїми вухами, а не очима. І тоді ви захочете поставити лайк під цим відео. Друзі, прошу вас підписатися на цей канал, коментувати все побачене та почуте. Це додає мені наснаги створювати ще більше цікавих відео для вас та вашої англійської мови. Бувайте здорові!